Єлизавета Бьом – відома художниця, ілюстратор дитячих видань, а також близька знайома письменника Володимира Короленка. Поштові листівки, видані за її малюнками, популярні вже більше 100 років, розповідає полтавський колекціонер Юрій Меліхов. У мене в колекції 60 відкриток із 360, які були випущені Бьом. Я пропонував музею зробити таку виставку. І зараз виходить Єлизавета Бьом в гостях у Короленка. Єлизавета Бьом була однією з перших жінок 19 століття, яка отримала професійну художню освіту. Її знають як чудового віртуоза силуету та акварелі. Герої її робіт – діти. Поштові листівки майстрині доповнені народними приказками. За неточними підрахунками, до 1917 року було видано близько 10 мільйонів поштових карток із її сюжетами. Єлизавета Бьом у своїй творчості поєднує ці всі питання і моралі, і нашого світу вона вкладає в уста дітей дорослі приказки, ті листівки, які вчать мудрості і дорослих, і дітей. Свою оцінку експозиції дають студенти полтавських вишів. Дуже важливо саме в цих листівках це їхня автентичність. Вона передає історію тієї епохи, проблеми, які турбували населення в той час, через призму дитячого погляду, його наївності, щирості, доброти. Крім ілюстрацій, на виставці експоновані й речі, подаровані художницею Володимиру Галактионовичу на 50-річчя. Вітальна адреса, склянка та зелене скло з розписом.